хочу почати з такого мого особистого досвіду, знайомства з творчістю Павла Чапика. Вона почалася з цієї книжки, можливо, вона у вас теж є вдома, серії «Всесвітня література», де вміщені переклади російською мовою. І якось так вона мені попалася до рук. І це було ще в школі. Я тоді дуже хотіла стати журналістом, у мене була така мрія. І я, гортаючи цю книжку, натрапила на таку серію маленьких замальовок про те, як робиться газета. От мені тоді це здалося якимось просто дивовижним дивом, тому що там пояснювалися всякі такі дрібниці про те, хто які функції виконує в редакції, як це все відбувається, як це, які відбуваються ці процеси один за одним. І от тоді це здалося таким якимось поринанням в сферу чогось, що ти начебто вже і знаєш, що воно так відбувається, але тобі хтось ззовні знову це розказує. Це було таке трошки маленьке диво. Я, готуючись до цієї лекції, вирішила знову цю частинку перечитати. І що мене знову таки здивувало, це те, що майже фактично нічого не змінилося в моєму сприйнятті, і фактично нічого не змінилося в тих процесах, які відбуваються в редакції. От, наприклад, є там такий підрозділ, як виникає утренній випуск газети. Я хочу трошечки прочитати. З наступлением вечора в редакции становится оживленнее. Сотрудники один за другим врываются в редакцию, потрясая рукописями. Сегодня материала, мол, несколько больше обычного, да еще кое-что надо написать. Приходит курьер с информацией ЧТА, другой курьер привозит из парламента первую половину сегодняшнего отчета, появляется по одному рецензенты отдела культуры со статьями о вчерашней премьере или о чем-то еще. В 6:50 поступает прискорбное известие о кончине выдающегося деятеля имя РЭК. Секретарь кидается в архив искать некролог, но некролога нет. В 7:00 метронпаш передает снизу, чтобы ему больше ничего не посылали, все равно не успеет набрать. В 7:30 поступают статьи от иностранного обозревателя, экономиста, репортера по социальным вопросам, сенатского обозревателя и заведующего спортивным отделом. Все это такие сверхважные, актуальные вещи, что не напечатать их завтра было бы просто катастрофой. Ночной редактор тем временем хладнокровно жует свой ужин и предупреждает сотрудников, чтобы не пороли горячку. Все равно в завтрашний номер больше ничего не войдет. В 8:00 еще нет передовой. В 8:10 снова появляется метронпаш и язвительно вопрошает, о чем, собственно, думают господа редакторы. От отдела объявлений он получил 7 столбцов материала, и ничего посылать ему статьи, и нечего посылать ему статьи, все равно их не успеют набрать. И так набрано уже на 5 столбцов больше, чем войдет в номер. 8:30 еще не получен конец парламентских прений, зато вспыхнул зимний пожар где-то на окраине города. Около 9:00 поступают совершенно монопольные сенсации только для нашей газеты и первые выпуски других газет, и начинаются лихорадочные поиски, чего в них нет и что в них есть. Затем редакция постепенно пустеет и затихает. К запаху сосисок примешивается запах сырых гранок и типографской краски. Метронпаш принес первые сверстанные полосы. Ночной редактор говорит и меланхолически глядит в окно на безлюдные улицы. И вот газета заматрицирована. Теперь, если бы даже пришло сообщение о конце света, в завтрашний номер оно не попадет. Точка. Звичайно, в добу інтернету і таких надзвичайно швидких технологій ми вже це собі уявляємо скоріше як історію, але все одно цей спосіб подачі матеріалу з місця, з середини, з того, що людина знає, як і що і відбувається, і добре це відчуває, він залишається цікавим. Ми ніби потрапляємо у ті історії, які розповідає нам автор. Мені здається, що це найважливіше у творчості Карла Чапика, те, що всі його тексти, яких би жанрів вони не стосувалися, вони правдиві, вони от такі, які показують саме життя. Але водночас і в дечому такі трошечки казкові і трошечки ідеальні.
оцей образ його як ідеальної людини, і як ідеального письменника, і як ідеального, ну, можливо, чоловіка взагалі, от мені б, можливо, хотілося його підкреслити і сьогодні вам відтворити. Саме такий образ малює і сестра Карла Йозефа Чапика, Гелена, яка написала про них спогади. І от що вона пише про молодого Карла. Робкий, ділікатний, питливий юноша з волшебною паличкою в худенькій полудетській руці. К чому би он не прикоснувся паличкою, тут же возникало нечто чудесне, чого ми жаждали і искали давно, но лише тепер оно вдруг являлось нам. От такий якийсь каскар Чапик і постає ну, фактично з дуже багатьох спогадів. Тут представлені книжки про Карла Чапика і його власні книжки. То дуже багато книжок про спогадів про нього, про те, ну, яким він був і що люди можуть про нього згадати. Дуже багато з них згадують про нього як про такого якогось чаклуна. Взагалі ще дуже багато говорять про них разом, про братів Чапиків, Йозефа, який був старшим, і Карла, який був трошечки молодшим, але які завжди були разом. Фактично, ну, на певному відтинку їхнього життя їх навіть не уявляли окремо один від одного. Коли вони були молодими, то в Празі існували такий культ кав'ярень, де зустрічалися ті чи інші групи письменників, митців і взагалі інтелігенції. От вони ходили в одну з кав'ярень, яка називалась «Уніон», і згадують, що там велися весь час дискусії, весь час якісь хтось із кимось там полемізував, і були виступи певні. Кожному надавався певний час для того, щоб висловитися. Так от, для братів Чапиків час був один на двох. Тобто вони виступали завжди разом, хтось починав, хтось доповнював, але загалом їхня думка завжди збігалася, і вони творили таку якусь єдність і цілісність. Так само про них згадує і їхня сестра Гелена. Вона говорить, що вони весь час були разом. Перші роки там, чи перші десятиліття їхнього життя вони були разом, тобто народилися в маленькому містечку, потім їздили з одного міста в інше, потім переїхали в Прагу, вчилися в різних навчальних закладах, але все одно разом. Потім вирушили в мандрівку Європою і теж їздили удвох. Потім мали спільне житло, спільний будинок, куди до них приходили спільні друзі і гості. Тобто, не даремно ця лекція називається «Брати Чапики», тому що вони дуже довгий час, фактично, можливо, навіть і завжди були єдиним творчим цілим. І дуже відрізнялися від тих, хто був навколо. Тому що на попередніх лекціях ми вже акцентували останню на тому, що було кілька напрямів розвитку чеської літератури і культури 20-ті і 30-ті роки. І для мене особисто Чапики, ну і не тільки для мене, вони представляють таку демократично-елітарну культуру. Тобто вона відрізняється від культури, яку ми представляли на першій лекції, авангардної, такої бурхливої. Вона відрізняється від Швейка, від Гашика. Я сьогодні вранці думала, як би це так пояснити, от, і чомусь мені прийшла така аналогія із різними алкогольними напоями. От якщо авангардисти з першої лекції – це такий собі абсент, який легко п'ється, дуже викликає такі бурхливі емоції, фантазії, можливо, навіть галюцинації, які яскраві і запам'ятовуються, але, можливо, не зовсім є здоровими для організму. Якщо проза – це, якщо ми говоримо про Швейка, це такий кухоль пива смачного з великою пінкою, то Чапики і все їхнє оточення – це такий келих вишуканого вина або шампанського, який так красиво тримає якась прекрасна дама в руці, навколо неї такі самі прекрасні чоловіки. Тому
Мені здається, що Карл Чапек є відображенням такої якоїсь епохи, яку ми втратили вже, можливо, або нам хочеться вірити, що вона була, і ми її втратили, що була така прекрасна епоха, коли жінки були вишукано одягнені в капелюшках, в таких з вишуканим макіяжем, але не дуже таким, який кидається в вічі, коли ще з'являлися тільки перші автомобілі, в них можна було їхати вулицями прекрасного порожнього міста з старовинною архітектурою, коли були джентльмени з паличками, і коли література, книги, думки були от такими якимись надзвичайно вишуканими і прекрасними. От таку епоху представляють брати Чапики, і їхня сестра, наприклад, говорить про таку їхню інтенцію. Тобто вони так і хотіли виглядати. Вона говорить про це так. Самі вони хотіли бути подвіжними камінями. Їм хотілося розшевелити безучасних, привести в движення равнодушних і пробити стіну. От те, як вони пробивали стіни своєю творчістю, я зараз і спробую вам розказати. Перші художні твори вони писали теж разом, Карл і Йозеф. От як вони виступали, підтримуючи думку одне одного, розвиваючи її, доповнюючи, так само вони і творили. І перші тексти – це перші відразу драматичні спроби. Перша спільна драма – це «Фатальна гра кохання» 1910 рік. І перші збірки оповідань. Важко встановити тепер авторство, які оповідання кому належать, тому що пізніше і той брат мали свою власну творчість. І більше того, важко навіть встановити, хто з них виступав, наприклад, ілюстратором в тих чи тих книжках. Тому що, хоча так умовно можна сказати, що Карл Чапик – це більше письменник, а Йозеф Чапик – це більше художник, але насправді вони обоє займалися і тим видом творчості, ще багатьма іншими. Пізніше, тобто це 10-ті роки, перші їхні літературні спроби, які ну, не були відразу сприйняті дуже так позитивно. І навіть оця фатальна історія любові, коли намагалися її знімати в кіно і ставити за нею п'єси, Чапик завжди якось був дуже сильно проти, він вважав, що це ну, такі недолугі твори. І ранні, і пізніше він згадує, що перші критики були налаштовані проти них. Але поступово вони ну, шукають свої шляхи, і їхні шляхи трошечки розходяться. Хоча, наприклад, вони працювали завжди теж разом. Будучи ще молодими, вони там шукали якось свої шляхи. І Карл Чапик, наприклад, намагався навіть вчителювати, давати приватні уроки. Але зрештою вони обоє закінчили, основну роботу мали в газетах і в з цими газетами якби пов'язується їхня творчість. Спочатку це були «Народні листи», одна газета, потім «Лідові новини», газета, в яких вони працювали дуже довгий час. Дописували маленькі тексти, фельєтони, історії, критичні відгуки, рецензії, які потім, власне, і ставали частиною їхньої художньої творчості, як одного брата, так і іншого. Для Карла Чапика це більше такі маленькі оповідання на злобу дня або якісь його спостереження. Значну частину його творчості складають саме такі тексти. Для Йозефа Чапика це фельєтони, рецензії, відгуки на мистецькі твори. Отут має бути книжка Йозефа Чапика, де, наприклад, вміщені такі фельєтони, відгуки його про мистецтво і про те, ну, що відбувається в художньому світі Чехії там, за певний період. Так от, навіть працювали вони разом, але поступово творчість їхня розходиться, і можемо вже говорити про те, що є окремо творчість Карла Чапика, окремо Йозефа Чапика. Взагалі, ще повернуся до цієї епохи,
Чатар був дуже сильно пов'язаний зі своїм часом і дуже активно відгукувався на ті події, які відбувалися. Тому він так само був і політично, наприклад, заангажований, і брав активну участь у житті не лише там культурному, а й суспільному. Коли він помер у 38-му році, було дуже багато таких зауважень, ну і пізніше вони виникали, про те, що він якби дуже вчасно помер. Він помер на Різдво католицьке 25 грудня 38-го року, тобто зовсім перед початком Другої світової війни, коли вже було очевидно, що відбудеться якась криза. Якийсь такий великий злам, який забере все те, що було до цього часу. І як згадує його дружина, в одній з останніх своїх днів він сказав таку річ. Мені здається, що тут мені вже немає місця, що тут мені вже немає що робити. Я став би посміховиськом, мій світ помер, бо ж я вірив у якісь зобов'язання, у так звану чесність, домовленостей та інші подібні речі. У цій товкотнечі я б розгубився. Тобто навіть сам він розумів, що ну, дуже вчасно наступає його кінець, можливо, він якось його свідомо фізично пришвидшив, і з ним щось завершиться. Чому він так відчував? Тому що дуже гостро реагував на ті події, які відбувалися протягом всього його життя, і був ну, вмів відчувати ті настрої і політичні, і культурні, і соціальні, які відбувалися в Чехії і не лише в Чехії. Так, він обоє брати дуже сильно переживали те, що вони не потрапили на фронт під час Першої світової війни. Карла Чапека визнали таким, що непридатний до військової служби, і ну, це було для нього досить травматично, тому що він хотів якось брати участь у ну, цих подіях, у цій війні і повстанні своєї незалежної країни пізніше. Далі, коли вже Чехословаччина виникла як окрема країна, було дуже багато всяких політичних сил, політичних рухів. І Чапер доволі чітко визначився, якщо ми говорили про авангардистів, як про людей, які були дуже сильно пов'язані із лівацькими рухами, то тут якраз все ну, з точністю до навпаки. Це людина, яка не була налаштована на якусь революційність, на якесь ламання минулого, якихось минулих стандартних традицій. Більше того, він доволі критично висловлювався проти всього лівого і проти комунізму. У 24-му році у тижневику «Читомирі» виникла така анкета, куди просили відомих людей ну, розново відповісти на таке питання, чому я не є комуністом? І одна з відповідей належала Карлу Чапеку. Потім всі ці відповіді були зібрані, вийшли окремою книжкою, можете бачити зліва. Чапек говорить про те, що ну, це дуже цікаве питання. Тому що в Чехії багато партій, так? Там, наприклад, якась партія аграрників. І от те, що він не аграрник, це нікого чомусь не хвилює. А те, що він не комуніст, це чомусь бентежить людей. І треба відповідати на таке питання, чому я, власне, не комуніст. І він говорить про те, що не вірить у комунізм, не вірить у те, що це справді сила, яка допомагає. Він говорив про те, що я не можу бути комуністом, бо його мораль – це не мораль допомоги. Він писав про те, що на власні очі бачив багато нещасть, багато там, бідності, багато якоїсь людської несправедливості, те, власне, проти чого виступають комуністи. Але коли доходить справа до їхніх гасел, до того, що вони говорять, виявляється, що вони не борються там, за те, щоб допомогти бідним, або за те, щоб когось підтримати, або за те, щоб комусь зробити легше. Борються вони за владу.
І ця влада в ім'я якихось бідняків, яких насправді ніхто в очі не бачив, і ніхто там толком не знає, хто вони ці бідняки, але під цим гаслом це все піднімається на якісь прапори і рухається кудись там вперед завойовувати якісь світи, якісь місця в парламенті. Чапик говорив про те, що це не є справжній комунізм, і є така навіть такий напівафористичний вислів, що він говорив, що він не є комуністом, тому що його серце належить бідним. Тобто така таке протиріччя, нібито внутрішнє, але насправді доволі логічне пояснення він знаходив цьому. І в результаті цього виникає доволі цікава така розбіжність між ним і авангардистами. Вони доволі часто критично щодо одного одного виступали, або, скажімо так, намагалися одне одного не помічати. Тобто в один і той самий час нібито існувало кілька літературних і культурних таких напрямів. Хоча в той же самий час авангардисти були Чапикові надзвичайно вдячні і не могли не бути, тому що в 1920 році в його перекладі виходить антологія нової французької поезії, куди увійшли усі ці поети типу Бодлера, Аполінера, Рембо. Це був надзвичайно хороший переклад, і він надзвичайно велику роль справив на розвиток авангарду. Це була фактично книга, на яку всі авангардисти молилися. І виходить такий парадокс, що з одного боку ці люди виступали за різні ідеали і в мистецтві, і в житті, а з іншого боку, власне, були по один і той самий бік барикад. І коли ми звідси на це дивимося, то бачимо багато їхньої творчості спільного. В цій антології, зокрема, вміщена і зона Аполінера, яка стала такою зразковою зірцем для чеських авангардистів. Вже потім і Незвал, і Півол писали поеми на зразок, написані за зразком цієї зони. Більше того, в тих таких спогадах про Чапика можна знайти спогади, наприклад, про нього Незвала. І він говорить, що якось Чапик запросив його в гості, і Незвал йшов туди з таким відчуттям, що він іде кудись не на своє місце, і там він прийшов, і там так багато всякої інтелігенції, вони всі такі розмовляють на якісь такі вишукані розумні теми. Незвал тут зі своїм комунізмом, зі своїм лівацтвом починає їм щось розказувати. І Незвал пише, що я відчув, що я якби не зовсім доречний, і почав говорити якось м'якіше, і почав сам, можливо, якось по-іншому думати про ті речі, про які я раніше думав досить радикально і кардинально, тому що мене не сприйняли як зовсім штики, а зі мною почали якусь таку нормальну дискусію. І каже, що виходив вже звідти з абсолютно іншими відчуттями, що я ніби побував у світі і далекому, і близькому одночасно мені, тобто з одного боку так само інтелектуальному, так само наповненому, але з іншими позиціями. Оце дуже цікаво, що в один і той самий час і в одному тому самому просторі люди вчилися будувати якісь такі діалоги, навіть маючи дуже різні позиції. Мені здається, що це, можливо, одна з таких прикметних рис того часу і тієї культури і того, що тоді відбувалося. Якщо повернутися до політичних перипетій 20-30-х років і до Карла Чапика, то варто наголосити на те, що він був дуже тісно пов'язаний із Масариком, першим президентом Чехословаччини. Між ними була значна вікова різниця, Чапик був молодший, Масарик був старший, але зав'язалися на них якісь такі дружні стосунки. У Чапики в їхньому домі проходили п'ятниці такі культурні, куди збиралися дуже-дуже різні люди. Чим різнішими були ці люди, тим Чапикам подобалося більше. Тобто вони запрошували людей різних професій, різних там поглядів. Так ми вже бачили, запрошували, наприклад, своїх ідейних супротивників, авангардистів.
І, зокрема, запрошували туди Масарика, і Масарик туди приходив, і відбувалися якісь такі інтелектуальні розмови. Знову-таки, як згадують сучасники, найцікавіше було те, що основна установка була говорити про те, що не є вашим професійним інтересом. Тобто люди мали обговорювати там щось поза своєю основною сферою, таким чином ніби розширювати свій світогляд, розширювати свої знання і свою картинку світу. От з цих п'ятниць поступово виникають розмови на різні теми із Томашем Масариком, і вони оформилися в книгу, яка українською мовою називається «Бесіди з Томашем Масариком». Вона тут є, вона вийшла в українському перекладі не зовсім давно, в 2010 році. І має вона таку форму, поділена на різні розділи, і має форму теж коротких замальовок, якихось коротких роздумів або діалогів навіть на різні теми. Вони обговорюють, наприклад, можуть обговорювати якісь книжки, або якісь філософські трактати, або якісь філософські позиції, але з іншого водночас можуть говорити там про якусь їжу, або про якісь там абсолютно буденні речі. Кілька цитат я вам зачитаю. Масарик говорить: «Найчастіше я мусив давати відсіч тим, котрі навіть не розуміли, про що йдеться. Якби люди були спроможні розуміти один одного, у нас відразу запанувала б демократія. Без взаєморозуміння, без толерантності нема свободи. Люди можуть пізнати один одного лише тоді, коли вони взаємно правдиві та відкриті. Адже без любові не існує правди, без правди і любові людина не може пізнати ближнього». Або ще таке: «Свобода, пане добродію, однаково важка, як обов'язок. Ми відчуваємо, що воля болить. Прагнути чогось – це праця. Вирішувати щось втомлює, бо це творення чогось нового». «Чому ти не служив би? Тримайся реальності. Тільки реальності? Так, адже реальністю є також духовність, душа, любов, моральний кодекс, Бог і вічність. Лише з ними ми проживаємо повноцінне життя у повній та цілій дійсності. Нехай йдеться про життя окремої особи чи історію народу. Тільки таке повноцінне життя є без внутрішніх суперечностей. Тільки таке життя має справжній і чіткий сенс. І це є щасливе життя? Так». Томаш Гарік Масарик та їжа. Те, що він був досконало помірний, відомо. От лише дуже любив міцну чорну каву, хоча лікарі й сердилися. «Людина мусить мати якісь вади», – захищався він. Якось під час обіду, накладаючи собі рис, засміявся: «Коли їм рис, здаюся собі слоном». «Тату», – здивувалася родина, – «ти що, не любиш рису?» «Ну, власне кажучи, так», – зізнався він. Але аж до своїх 82 років нікому про це не говорив і терпляче їв його майже через день. Такі замальовки, які зберіглися від Карла Чапика, вони, власне, і президента Масарика роблять таким більш людяним, більш близьким до звичайних людей, і формують його якісь філософські, інтелектуальні концепції. Я думаю, що це була доволі цікава розмова, тому що обидвоє вони були докторами наук. Карл Чапик теж був доктором філософії, у нього якась дуже тиха назва дисертації, яку я навіть вам не буду називати. Але от така інтелектуальна атмосфера – це дуже показово. Так? Тобто уявіть собі нашого президента, який би вів такі інтелектуальні розмови з якимось українським письменником, які потім виходили такими книжками, які би ще й перекладалися іншими мовами через 100 років після свого виходу. Це було б, мабуть, дуже прекрасно, якби ми щось таке подібне мали. Тому вплив і на реального президента у Чапика. Після приходу до влади нацистів у Німеччині і тиску Німеччини на різні країни, зокрема і на Чехословаччину, Чапик
і один, і другий дуже активно виступають проти нацизму. Тобто таке якесь відчуття того, що відбуваються якісь важливі події і треба ним щось протиставити, вони були безперечно. І виявляється, вони в Чапика насамперед в художніх творах, всі його найвідоміші тексти написані, звичайно, проти нацизму, мабуть, найвідоміший роман «Війна із саламандрами» про це, і найбільш відомі його п'єси так само про це. Це п'єси «Біла пошесть» і «Мати». Вони написані, відповідно, 36, 37 і 38 роки, тобто безпосередньо, коли вже було зрозуміло, чим є нацизм німецький, і ну, безпосередньо перед смертю Чапика. Ну, треба сказати, що в цей останній період для нього був, можливо, найважчим, тому що не сприймали його такої яскравої критики, ну вже не було можливості її сприймати. Тобто політична Масарика замінив Бенеш, і вже були абсолютно інші умови політично, тобто вже чехословацька політична еліта потроху здавала свої позиції. Тут такий собі Чапик, який категорично говорить, ні, там це небезпека для всього людства, ми всі загинемо, давайте щось робити. Ясно, що йому там почали відмовляти в якихось постановках, в перекладах, в якихось публікаціях. Тобто почався такий тиск, і було очевидно, що щось йому ну, не буде комфортно в цих умовах. І, ну, власне, він так дуже вчасно помер, тому що його брат Йозеф Чапик не помер так вдало в 38-му році. І, власне, з приходом німців був довгий час ув'язнений, потім його було відправлено в концтабір, де він і загинув. Тобто, ну, якесь відчуття того, що це є навіть така власна небезпека, було завжди. І така пов'язаність із політикою теж була завжди. Але основне все-таки, чим Чапик визначився, це його творчість. Творчість – це його літературна діяльність, це тексти, які він по собі залишив. Тексти я б так поділила умовно на дві категорії. Це тексти, які писані для театру, це драматургія і проза, ну, те, що власне для театру чи кінематографу не передбачалося. Що стосується драматургії, по-перше, перший текст, як я вже говорила, братів Чапиків, це драматичний текст, найвідоміші протинацистські тексти, теж п'єси, але найбільш відомою, мабуть, є п'єса «РУР» 1920 року. П'єса, в якій, що обов'язково треба про Чапиків сказати, вперше звучить слово «робот», яке вони вигадали. Хто з них його вигадав, чітко невідомо, тому що вони дуже так делікатно одне на одного посилаються. Карл Чапик спочатку хотів, щоб це було якесь слово, пов'язане зі словом «labor» – «праця» англійською мовою, а тоді йому начебто Йозеф порадив оце слово «робот», яке походить від «робота», яке чеською означає працю таку, ну, важку, неоплачувану і взагалі якусь таку наймицьку працю, чим, власне, і займалися роботи. Якщо ви читали цю п'єсу, вона розповідає про те, що люди винайшли спосіб, як створити собі подібних створінь. Спочатку це вигадує професор, який був просто фанатично відданий своїй науці, от йому було цікаво це винайти. Потім його племінник це ставить все на промислове виробництво, роботів починають виготовляти сотнями, тисячами, мільйонів. І спеціальна група науковців працює над їхнім вдосконаленням. Якщо спочатку вони суто такі механічні, то проблема постає тоді, коли їм, значить, їх вчать відчувати певні емоції і відчувати якісь свої
ну, позиції. Вони зрозуміло, що доростають до бунту і знищують фактично всіх людей, крім одного чоловіка, який намагається знайти спосіб, як же ж повернути людям планеті і всесвіту людей. Тому що роботи мають загинути, у них там строк придатності 20 років, от вони мають всі повимирати без людей, і начебто життя завершується. Але в кінці такий романтичний пасаж про те, що двоє роботів досягли вже такого, такої міри розвитку, що вони відчули кохання одне до одного, і значить, є надія, що вони продовжать свій рот нормальним шляхом. Ну, взагалі, коли цю п'єсу читаєш зараз, то ну, я її зараз читала, вона видається доволі такою, ну, наївно романтичною. Тобто там доволі такі діалоги патетичні, пафосні, да, коли всі ці то дослідники виголошують промови про те, як прекрасно буде жити, коли всю роботу будуть виконувати тільки роботи, а ми, люди, займуться якоюсь надзвичайною такою діяльністю, яка придатна тільки для людей. Творчість. Прошу? Творчість. Да, чимось таким просто неземним, от, всю брудну роботу будуть виконувати роботи. Потім, коли цей єдиний чоловік, який залишився в живих, як він міркує про те, як прекрасно було, коли на планеті чувся дитячий сніг. От, ну, це все так, ну, досить мило, але ну, і досить наївно. І от знову таки, можливо, це оця чапківська доба, оця чапківська якась прекрасний час, коли це все ще можна було проговорювати, в це все ще можна було вірити. То наше 21-е прагматичне, таке саркастичне століття, воно вже не передбачає такої романтики, і ми скоріше до цього, ну, я, можливо, я помиляюся, я принаймні це вже так сприймаю, як щось таке, ну, така якась дитяча віра, да, в те, що от прийде прекрасна любов, яка врятує світ. Але для нього це було дуже органічно. І зважаючи на те, наскільки ця п'єса набула розголосу і наскільки вона набула популярності, то, звичайно, мабуть, вона має право, такий погляд має право на існування. Ну, але зачитаю вам ще думку Айзека Азімова, письменника-фантаста, який, ну, висловлюється ще до цієї п'єси в контексті такої фантастичної традиції. Він говорить, що п'єса Чапика, на мій погляд, жахлива, але завдяки цьому одному слову залишиться безсмертною. Вона за посередництвом англійської принесла в усі мови і в цілий світ наукової фантастики слово «робот». Ну, тобто, принаймні, Азімов теж доволі критично ставиться до цього тексту. Ще одна п'єса Чапика – це «Засіб Макрополосу» 22-го року. Вона от посередині в вигляді афіші англомовної, тому що ця п'єса стала основою для лібретто опери, яку написав відомий чеський композитор Янач. І, власне, деякі мистецтвознавці говорять про те, що завдяки, ну, якщо цю п'єсу, якщо ці тексти взагалі знають, то знають скоріше як оперу. Я коли готувалася, почала шукати, воно, наприклад, дуже багато ставиться в Німеччині, ця опера, в англомовному світі, так, в Англії, в Америці. Скоріше знають як оперу, як музику, ніж як власне текст. Ну, він теж там такий фантастичний. Це, до речі, можливо, хтось з вас бачив фільм «Рецепт її молодості», знятий в Радянському Союзі Гінзбургом. От він за мотивами цієї п'єси теж знятий, да, про те, що як там бути вічно молодою і вічно прекрасною. То от якщо і знають цю п'єсу у світі, то якраз як
оперу. Хоча знову-таки Чапак дуже сильно опирався, і хоча Яначек був вже на той момент відомий композитор, він говорив, що ні, не треба, я не хочу ніяких опер на мої тексти, але все-таки вона з'явилася. Дуже багато Чапака пов'язує із театром, з одного боку, тому що його тексти – це п'єси, які були ставлені, з іншого боку, тому що він сам працював у театрі на Виноградах в Празі, як автор, сценарист і як режисер. Тобто є, були вистави, які він ставив як режисер. Ну, деякі його тексти були сфільмовані ще за його життя, стали фільмами протягом всього 20-го століття і 21-му столітті знімаються численні фільми, як за його оповіданнями, так і за романами, за п'єсами. Тобто, якщо подивитися на фільмографію, то дуже-дуже-дуже багато фільмів, деякі по кілька разів перезняті. Очевидно, що це такий затребуваний автор для кіно і для театру. Не тільки для кіно і для театру, а й для мультиплікації, тому що за дитячими текстами і за деякими оповіданнями зняті дитячі мультики і короткометражні фільми. Крім театральних власне, п'єс, знімалися і фільми за книжками, за романами і за оповіданнями. І тут я ще вам дала афішу з фільму, знятого за романом «Гордобал». Це один із трьох романів, які входять в трилогію Карла Чапека. Ми вже перейдемо до прози, до прозових текстів. Ця трилогія написана 20-30 роки. «Гордобал», «Метеор» і «Звичайне життя». Чому на першому хочеться заакцентувати? Тому що має цей роман зв'язок із Україною. Йдеться в ньому про Закарпаття, яке на той час належало до території Чехословацької Республіки. Це прізвище головного персонажа, це звичайний селянин, який їде, залишає свою дружину і їде на заробітки. Ну, по-моєму, дуже актуально. Минуло 100 років, нічого не змінилося. Закарпатські селяни їздять так само на заробітки. Він їде в Америку, і поки його немає, дружина знаходить собі коханця. Ми вже це чули в інших чеських текстах минулого разу. Такий традиційний сюжет. І коли він повертається назад, його вбивають. За те, що він заважає коханню дружини і молодого коханця. Це все розгорнуто в таку психологічну драму. Тобто у Чапека є тексти, які абсолютно фантастичні, які заглиблені в майбутнє, де він передбачає оці всі нещастя людські, так, це і РУР, і найвідоміша війна з Саламандрами, тобто це якби гіпотетичне майбутнє людство. Є тексти, які заглиблені у самі процеси і у побутописання, да? Як, наприклад, те, як створюється газета, чи як пишеться п'єса, там ціла низка таких текстів. Це і певні детективні історії, детективні оповідання, це збірки з однієї і з другої кишені, де маленькі такі історії якогось пригодницько-детективного сюжетів таких, але є і тексти психологічні. От, наприклад, як цей роман, де власне основний акцент робиться на тому, як себе відчувають оці персонажі. Це людина, яка поїхала, яка хоче повернутися до коханої дружини, замість цього повертається до жінки, яка його зрадила. Як ця жінка себе почуває, тому що вона не є там такою просто супернегідницею, в неї теж є якісь свої почуття, переживання, як цей коханець. Тобто Чапек дуже по-різному вмів писати, і це дуже різні тексти. Якщо вам цікавий один якийсь напрямок, ви можете його знайти в його творчості, якщо інший, теж можете його там знайти.
Ну, прозова творчість Чапека також ділиться на дуже такі різні сфери. З одного боку, це оповідання і фейлетони, які постали, власне, з роботи в газет. Тут Чапека можна порівняти із Чеховим. Принцип один і той самий. Вони працювали в газетах, писали щодня якісь, або там певні проміжки часу писали тексти, невеликі за обсягом. Вони якось пов'язані обов'язково із тим, що відбувається в реальності. Вони на злобу дня, вони дуже часто такі гумористичні, саркастичні, іронічні, в них є якісь такі тексти і підтексти, можна їх цікаво проаналізувати. Потім вони збиралися і видавалися окремими збірками. Власне, завдяки цьому у Чапека дуже велика історія посмертних видань, да, тому що там знаходилися якісь нові тексти, щось там з архівів, щось там не опубліковане книжно. Багато книжок виходило вже після його смерті. Оповідання. Далі це романи. Ну, фактично, основні я вам назвала, ну, найвідоміші – це «Війна з саламандрами», трилогія – це далі два романи «Фабрика Абсолюту» і «Крокотит». Це романи схожі з вони такого фантастичного змісту, де щось винаходять, якісь речовини, якісь засоби, і потім вони якось впливають на долю людства. І окремо треба сказати про дитячі книжки Кароля Чапека. В нього не було такого щастя, як діти, але він доволі багато писав для дітей. І писав він, ну, такі оповідання переважно про тварин, там собачки, кішечки діють. Зібрані вони в різні книжечки. От я вам тут пропоную книжечку про Дашеньку. Це таке цуценя, яке дуже рухливе. Воно там багато з ним з'являється з таких різних пригод. І що цікаво, що ці дитячі книжки, не тільки їх, але дитячі книжки Карл Чапек сам ілюстрував, тому ви можете подивитися на його власні ілюстрації. Він не лише писав тексти, а й малював до них. Ну, ще одна книжка у мене була «Пес і соба», і кішечка, та інші. Так само ілюстрував і дуже багато ілюстрував Карл Чапек свої подорожні тексти. Ліворуч це зображення із книжки «Англійські листи». Чапек був дуже такою людиною, яка багато чим цікавилася. От одним із його хобі це були подорожі. Він подорожував, іще навчаючись в університеті, вперше виїхав в Європу. Ну, навчання продовжував в Німеччині і в Паризькій Сорбоні. І з того часу захопився подорожами Європою. Фактично, за межі Європи він, здається, не виїжджав, але в різних країнах перебував протягом довгого часу і теж у газети писав такі подорожні нотатки. Тому так з'явилися італійські листи, англійські листи, подорож в Іспанію та ще низка таких подорожніх текстів, які він всі сам і ілюстрував. І про його ці подорожні книжки писав відомий чеський літературознавець Мухоржовський, що бувають книжки, де домінує ілюстрація, а бувають книжки, де домінують тексти. Так от у Чапека, мовляв, це все так гармонійно поєдналося, що в цих книжках неможливо їх роз'єднати. Ну, тут, на жаль, дуже погано видно, але, наприклад, був Чапек в Оксфорді, описує Оксфорд і малює картинку, малює алею в Оксфорді. Тобто ви начебто читаєте одночасно про це, як він там перебуває, і дивитеся на цю картинку. Так він замальовував фактично все, що, ну, все, що бачить. Крім того, що він малював, він захоплювався фотографією, відомі його альбоми, він був відомим, ну, досить непоганим фотоаматором,
фотоаматором, фотохудожником. Цікавився також садівництвом, оскільки мав він із братом спочатку сад, а потім із своєю дружиною Ольгою, з якою ви бачите, і з якою він одружився вже досить пізньому віці. Вони мали маєток невеличкий, подарований їм як весільний подарунок. От можна багато фотографій побачити про те, спогадів його про те, як вони там обробляють цей сад, що вони там садять, що вони там вирощують. І виникла навіть книжка співавторства двох братів Чапиків, яка називається «Рік садівника» в 29-му році. Тобто така людина дуже широких поглядів, дуже великих зацікавлень, не лише письменник, а й діяч такого ширшого масштабу. Ну, кілька слів ще скажу про Йозефа Чапика, про брата Карла Чапика. Його умовно можна назвати більше художником, ніж письменником. Він займався, малював картини, оформлював книжки, оформлював театральні вистави, тобто був сценографом, фотографом так само, тобто більше живописцем, але багато активно писав. Як художник він значно більшою мірою тяжіє до авангарду, ніж в своїх якихось таких політичних позиціях, чи братрових позиціях в літературі. Починає він із захоплення кубізмом, воно досить яскраво виразилося в його творчості. Це такі просто якісь абстрактні форми. То перша картина, вона називається там «Дівчина» чи «Жінка». Якось так. Тобто це якісь трикутники, квадрати, прямокутники, кола, які об'єднуються в такі фігури. Але поступово він еволюціонує у своєму стилі, і все більше і більше в ньому з'являється експресіонізм. Так, ну, і Карла Чапика доволі часто в літературі зараховують до письменників-експресіоністів, тобто до тих, хто намагається насамперед виразити певні почуття і переживання. Ну, в живописі Йозефа Чапика, як на мене, це більше видно. От друга картина – це двоє чоловіків в лісі, це такий перехідний період, а оця центральна велика картина, ну, хто знає трошечки живопис, по-моєму, вона дуже схожа на Мунка. Просто можна навіть плагіати звинувачувати класичного експресіоніста. Називається вона «Хмара». І це картина написана вже безпосередньо перед Другою світовою війною, коли була ціла серія в нього робіт, які такого якогось емоційно сильне передчуття катастрофи, ну, власне, експресіонізм в такому чистому, неторкнутому вигляді. Дуже багато Йозеф Чапик займається ілюстрацією. Ми на першій лекції говорили про те, що авангардисти дуже багато займалися типографічними експериментами, тим, як друкувати, як ілюструвати книжки. Звичайно, порівняно з ними ілюстрації і оформлення Чапика набагато спокійніші, набагато такі виваженіші і стриманіші. Ну, наприклад, ви можете побачити тут обкладинку книжки «Адам Творець». Це один із текстів, які вони спільно створили з Чапиком, з Карлом Чапиком, і які Йозеф ілюстрував. Треба ще сказати, що крім того, що був Йозеф Чапик художником, він був і письменником. Те, що він створював тексти разом зі своїм братом, це одне. Він також писав короткі якісь фейлетони, переважно про мистецтво. Писав, наприклад, афоризми, в нього є книжка таких афоризмів, і писав поезії.
Якщо Карл Чапик починав із поезії, це його така дуже рання творчість і дуже мало відома, то Йозеф Чапик поезіями закінчив. Ця чорна книжка – це поезії з концтабору. Вона так і називається, видана вже посмертно. Це текст, який він писав, перебуваючи у концтаборі. Це поезії. Але відомий, можливо, найвідоміший текст – це оповідання про собачку і котика. Їх там різна кількість нараховується, але це одна з найпопулярніших дитячих книжок в Чехії. Цей пес і кіт, які живуть спільним сімейним життям, можна сказати, у них відбуваються певні там такі дуже сімейні історії. Якщо захочете, ми можемо подивитися мультик, знятий в Україні за мотивами однієї з цих казок. Він помилково приписаний там в титрах, текст приписаний Карлові Чапкові, насправді це текст Йозефа Чапика. В завершення, мабуть, вже хочу сказати кілька таких фактів про них. Один з них полягає в тому, що коли помер Карл Чапик, Йозеф Чапик на його могилі сказав, що з тобою померла і частина мене, і в одних із спогадів він також, там є така стаття, така замальовка його, яка називається «Пройшов тиждень», і вона дуже така щемлива і болюча, тому що він говорить про те, що пройшов тиждень зі смерті його брата, для когось це вже там привід про нього забути, для когось це привід його покритикувати або заново оцінити, а для нього це величезна втрата, і тиждень з того, як він розуміє, що якби частини його не стало. Це знову так би повертає нас до єдності цих двох письменників, художників і творців. Чомусь більше таки говорять про Карла Чапика. Його кілька разів висували на Нобелівську премію, він її так і не отримав. Протягом 30-х років кілька разів були такі спроби. І він, звичайно, дуже популярний в Чехії, в світі. Кількість його перекладів я навіть не робила так, як Таня, якихось текстів, тому що знайти тексти Чапика – це не проблема. Вони масово перекладалися, видавалися в радянський час і зараз перевидаються російською, українською мовою. Дуже різні тексти, в принципі, не проблема його прочитати. І в інтернеті, і в бібліотеці, і де завгодно, і видаються, і перевидаються, і нові переклади з'являються. Таке мірило, якби перекласти Чапика, думаю, мабуть, не знаю. Ще такий цікавий факт, що в 2005 році, так само, як у нас, можливо, ви пам'ятаєте, проходив такий конкурс, найвідоміший чи найбільший українець, так само проходив конкурс і в Чехії. Найвідомішим чехом, найбільшим чехом став Карл IV, це не важливо, але Карл Чапик зайняв там 9-те місце. Взагалі в цій десятці там фактично одні культурні діячі, але от Чапик там теж є і він по праву заслуговує на таке визнання. Я дякую за увагу. Якщо у вас є питання, можу на них відповісти. І можемо ще подивитися мультик, якщо ви маєте таке бажання.